Програма «Булгун» знову з вами, і дякую за те, що дивитеся. Тим, хто не дивиться, передайте, щоб дивилися, бо у нас тут завжди важливі теми і дуже цікаві гості. Один з них – муфтій Духовного управління мусульман України Умма Сеїд Ізмагілов уже в студії, але почнемо ми з іншої розмови. З нами на телефонному зв'язку із Франції має бути, кажуть, що є телефон, нема телефона. Є Дмитро Кулеба, український дипломат і постійний представник України у Раді Європи. Дякуємо, що ви приєдналися до нас, пане Дмитре. Сьогодні Рада Європи оприлюднила англомовну версію рішення Комітету міністрів Ради Європи щодо Криму. І воно складається з 11 пунктів, в яких, зокрема, міністри повторно засудили анексію Криму і Севастополя і закликали Російську Федерацію дотримуватися прав людини у Криму, розслідувати випадки порушень прав людини в Криму. Наскільки важливо це рішення, беручи до уваги, що повторно? Чому вважають за потрібне знову на цьому наголосити? Добрий вечір. Є речі, які потрібно повторювати регулярно, і це не визнання саме анексії, але рішення важливе не лише повторенням, але й декількома новими елементами. По-перше, це перший випадок, коли Комітет міністрів Ради Європи ухвалює рішення, присвячене суто кримській проблематиці. І на тлі того, що стратегія Росії полягає у знятті кримського питання з міжнародного порядку денного, рішення принципово важливе, тому що воно показує, що ці спроби невдалі, що міжнародне співтовариство зберігає це питання і готове ним займатися. І в цьому є вже само по собі серйозне досягнення. По-друге, рішення має декілька нових елементів, які стосуються кроків, що мають бути вжиті комісаром з прав людини Ради Європи стосовно Криму, щодо залучення Ради Європи до імплементації резолюції Генеральної асамблеї ООН стосовно Криму, щодо заклику до Російської Федерації скасувати рішення про заборону меджлісу та заборону на в'їзд лідерам меджлісу до Криму. І вперше констатується в такому масштабі системне порушення прав людини в Криму і репресії проти кримських татар, проти українців, проти представників етнічних та релігійних груп. Пане Кулебо, також наголошено на тому, що комісар з прав людини Ради Європи має відвідати Крим. Це буде його другий візит, а попередній був аж у 2014 році, наскільки я пригадую. Чому так довго зволікали? Чи це моє неправильне уявлення? Справа в тому, що після візиту комісара до Криму у 2014 році і оприлюднення ним звіту, Російська Федерація заборонила йому відвідувати не лише Крим, але й Російську Федерацію як таку. І минулого року була спроба комісара все-таки здійснити офіційний візит до Росії, без відвідання Криму, лише до окупованого Криму, лише до Росії, але і цей візит не відбувся. Рішення зараз сформульоване таким чином, щоб надати комісару максимальний маневр, максимальний простір для ухвалення рішення про те, яким чином він здійснюватиме моніторинг ситуації з правами людини в Криму. І як він реагуватиме на події, які там відбуваються. Тому що, звісно, Росія може продовжити свою політику недопуску його до Криму, але саме завдяки цьому рішенню у комісара з'являється можливість інакше знайти інші форми моніторингу і реагування. Дякую за участь у програмі «Булгун». Нагадаю, що нашим співрозмовником був постійний представник України в Раді Європи Дмитро Кулеба. І тепер ми починаємо розмову із Сеїдом Ізмагіловим, дуже добре відомим багатьом мусульманам в Україні. Він є муфтій Духовного об'єднання мусульман України Умма. Я не помилився? Духовного управління, перепрошую. Але де управління, там певне об'єднання. Ну так. І серед тих випадків порушення прав людини у Криму є також звинувачення на адресу і кримських татар, і інших мусульман
у екстремістській діяльності, звідси вже один крок до звинувачень у тероризмі або підготовці тероризму, терористичних актів. Але я запрошував муфтія до студії ще до того, як це рішення стало оприлюднено. І ось чому. Сьогодні вранці, дивлячись програму одного із українських телеканалів, я почув, це було, правда, цитування, але тим не менше, там були висловлювання типу «мусульманський терорист», «мусульманський тероризм», «мусульманські терористи», а не, скажімо, акти терору, скоєні там певними мусульманами або людьми, які сповідують іслам. Наскільки, на вашу думку, спроможно говорити про таке явище, як мусульманський тероризм? Ну і далі там православний чи християнський тероризм, юдейський тероризм. Саїд Ісмагілов, будь ласка. У тероризму як явище, я впевнений, немає ані національності, ані релігійної приналежності. Тероризм – це злочин, це гріх, це те, що забороняє і іслам, і християнство. І мусульманські релігійні лідери постійно підкреслюють, що тероризм, насильство, вбивство невинних людей і такі от схожі злочини, вони є забороненими, абсолютно забороненими з точки зору ісламу. Іслам жодним чином не лише не виправдовує це насильство, це вбивство, але він і категорично забороняє. Тому от такі використання таких словосполучень, там, мусульманський терорист, мусульманський тероризм, по-перше, вони абсолютно недоречні. Тому що якщо людина сповідує іслам і вчинила терористичний акт, це вона за своїм власним бажанням. І іслам не предписав людині таке створювати. Відповідно, я вважаю, що такий термін є абсолютно недоречним, він є некоректним, неправильним. І я давно вже кажу журналістам, будь ласка, не використовуйте так. Називайте людину терористом. Якщо людина зробила злочин, злочинцем, да? Але не прив'язуйте конфесійну приналежність людини до цього злочину, бо конфесія, релігія не винна. Деякі акти терору, скоєні нещодавно у Європі, все ж таки мають конкретних виконавців. Ось зараз нам покажуть деякі із цих кадрів. І часто це виявляються люди із країн, де традиційно сповідують іслам, і це дає приводи для того, щоб вживати такі, я не кажу, що це є причиною, але це дає приводи, не є виправданням, але зі звички може таке статися, з необізнаності може таке статися. От ми бачимо, що є багато жертв у західноєвропейських містах відбувається. До речі, я пригадую, як були акти тероризму скоєні членами Аль-Каїди і пов'язаними із ними людьми у Лондоні, коли я там ще працював. Про історію про це я вам потім розповім, пане муфтій. Чому саме з цих країн люди скоюють терористичні акти? Це акти відчаю, це їх хтось так настроює, це, можливо, бажання помститися, от коли ти із злиденної країни або злиденного середовища опиняєшся в порівняно багатому середовищі, у тебе може бути злість і бажання помститися за те, що хтось живе краще. Чи все ж таки, от ви кажете, всі, ну я так почув, мусульманські релігійні лідери засуджують, але можливо все ж таки є такі, які кажуть, що це виправдано. Справжні мусульманські релігійні лідери засуджують, але серед радикалів є свої лідери, які не є лідерами для усіх мусульман, вони не користуються повагою мусульман, а лише є лідерами своїх оцих маленьких локальних груп, послідовників цієї ідеології. Справа в тому, що кожний цей злочин, він має свою історію. Кожен злочинець може робити це вбивство, цей теракт зі своїх власних міркувань. Я не думаю, що є якась одна причина для усіх.
Але, вочевидь, сталася така велика проблема, що велика кількість терористів, я маю на увазі не велика кількість терористів серед мусульман, а взагалі, якщо ми візьмемо терористів, то значна їх частина дійсно походить з певних мусульманських там країн, з певних мусульманських спільнот. Дуже часто ці люди не є, що на диво, дуже релігійними. Часто такі люди є неофітами, тобто які не дуже уважно ставились до тієї релігії, що сповідуються, а потім вони коли починають звертати свою увагу на релігійність, це може статися через якийсь стрес, через якусь трагедію, події в житті людини, коли вона звертається до Бога, коли вона душевно прагне підтримки, коли вона найбільш вразлива і незахищена. От саме цими користуються проповідники таких радикальних поглядів. Вони шукають таких людей, які у відчаї, які знаходяться, знаєте, на певному зламі своєї долі, яким важко. А таких людей людина, що добре розбирається у психології, не важко помітити таку людину. Вона нібито щось шукає. Да? І якщо нормальні, дійсні мусульманські релігійні лідери не зможуть вчасно допомогти цієї людини, не знайдуть, вона не звернеться, не зможуть достукатися до неї, то проповідники таких радикальних ідей беруть таку людину в свої кола. В цих колах я не знаю, що відбувається, але дійсно там проповідуються якісь ідеї ненависті, насильства. І потім дивуєшся, що людина немов була раніше нормальна, зовсім адекватна, а потім вчиняє такі неадекватні речі, що взагалі нормальна, здорова, психічно здорова людина таке не буде вчиняти. Тому це дійсно велике питання, чому так відбувається, хто і які інструменти застосовують, щоб людину зробити таким злочинцем, терористом. Я, звісно, що цього не знаю. Але от ця проблема, що з'явилась в мусульманському суспільстві, проблема тероризму мусить бути подолана самими ж мусульманами. Навряд чи хтось нам зможе допомогти ззовні. Ми всередині мусимо до кожної людини достукатися і донести до неї, що отакі злочини, отакі вбивства, таке насильство, воно зовсім не відповідає ісламу. Це є великий гріх. І немає виправдання, за це доведеться відповідати перед Всевишнім Аллахом. Да? І щоб людина, якщо вона дійсно віруюча, якщо вона психічна, здорова, адекватна людина, щоб вона зрозуміла і почула. Тому зараз велика кількість імамів, проповідників, мусульманських релігійних діячів, вони самі всіма засобами пропагують серед мусульман, щоб вони не дослухалися до радикальних проповідників. Дозвольте від свого імені і імені багатьох глядачів телеканалу ОТР, які не є мусульманами, запитати, а як карає Аллах за такий гріх? Знаєте, в Священному Корані Всевишній Аллах каже, що якщо було вбито людину, то це дорівнюється до вбивств всіх людей, що мешкають на землі. Тобто для Всевишнього Господа одна людина – це цілий світ. Це цілий світ, ніби всі люди. Тому що єдина людина, вона може зробити дуже велику кількість корисного, доброго, допомагати іншим. Да? І тому кожна окрема людина для Бога – це цілий світ. І тому Всевишній Аллах порівнює вбивство однієї невинної людини по важкості злочина, по цьому, знаєте, трагізму цього злочина, нібито вбивця вбив всіх людей, що мешкають на землі. І якщо людина є при цьому самовбивцею, тобто, наприклад, цей злочинець не лише вбив оточуючих, але вбив і самого себе, то самовбивство – це такий великий гріх, який не пробачається. І пророк Мухаммед, мир йому, попереджав, що та людина, що вбила сама себе, ніколи не потрапить до раю, бо Всевишній Аллах не пробачає, коли людина сама за себе вирішує, коли їй потрібно закінчити це життя. Бог дав життя, і Бог, коли потрібно, забере у людини це життя. Це не справа людини забирати життя у себе та у інших. Це Боже право давати і забирати життя. А людина мусить поважати життя своє і життя іншої людини. Небезпека вживання таких огульних, сказати, килимових термінів, як мусульманський тероризм, і далі.
А вона полягає не лише в тому, що одночасно ставлять тавро на дуже багатьох людей, але й в тому, що у інших людей і в цілих громад виникає бажання, ну, зараз я вживу на ісламський термін, відхреститися від тих, на кого кинуто звинувачення. Я от спостерігав це в 2001 році після терактів у Нью-Йорку. Лондон, я тоді працював у Лондоні, це дуже поліетнічне і багаторелігійне місто. Там є дуже багато мусульман. Деякі з них абсолютно не вирізняються з загальної юрби та, ну, скажімо, вихідці з Туреччини, з деяких інших країн. Ну, такий самий одяг, такий самий, в принципі, вигляд. З інших країн, як з Бангладеш чи Пакистану, можна побачити, що вони звідти через певне вбрання. І от одна із громад вихідців з азійського континенту, у яких головні убори можна необізнаній людині прийняти за мусульманську чалму, вони були, по-перше, об'єктами нападів, так само, як і мусульмани. На них нападали, бо їх переплутували з мусульманами. А з іншого боку, вони тоді опублікували заяву від своїх лідерів, що, мовляв, не плутайте нас з мусульманами. Тобто, в чому ще небезпека таких звинувачень? В тому, що вони сприяють розходженню між людьми різних релігій, національностей, навіть тих, кого не звинувачують. Так. Наскільки мусульмани України зараз відчувають себе вписаними в життя українського суспільства? Наскільки, можливо, я припускаю, вам краще знати, звичайно, наскільки от ті звинувачення, що лунають на адресу мусульман в Західній Європі, перекочувавши до нас, ускладнюють чи увиразнюють ваше становище як окремішньої якоїсь групи? Ну, на жаль, оця ісламофобія, що виникає після таких злочинів, і, звісно, вона транслюється у засобах масової інформації. Ну, звісно, да, що промовляється те, що якщо злочинець був мусульманином, то підкреслюється його конфесійна приналежність. Це впливає на ставлення оточуючого середовища до мусульман. Але все ж таки в нас, в Україні, динаміка вона є позитивною. Я маю на увазі позитивне ставлення до мусульман. За останні роки, по-перше, і обізнаність українців щодо мусульман, щодо ісламу, щодо мусульманських традицій, наявності мусульман в Україні, вона значно зросла. І також значно зросла доля толерантності. Тобто люди вже не сприймають мусульманина в Україні як ворога, як людину, якою потрібно, знаєте, застерегатися. А як якусь дивовижу сприймають досі? Чи... Я думаю, що вже ні. Вже ні. Я думаю, якщо там у якихось селах, там, знаєте, десь там подалі від великих міст, то це, можливо, будуть сприймати, як, знаєте, як щось екзотичне. Але вже, мабуть, в усіх великих містах, навіть на Західній Україні, до мусульман ставляться із розумінням. От, і головне, щоб мусульмани своєю поведінкою не порушували якихось, знаєте, загально сприйнятих норм, не ображали якісь національні, релігійні почуття людей. І якщо мусульмани своєю поведінкою не ставляться зі зневагою до оточуючих, то і оточуюче середовище дуже позитивно і толерантно почало ставитись до мусульман. Ми робили нещодавно опитування в багатьох регіонах України. Ми це хто? Це науковці з Українського центру ісламознавчих досліджень. Зробили дослідження у 2016 році про ставлення українців до ісламу і мусульман. Так от, динаміка позитивного ставлення, знаєте, такого схвального, толерантного ставлення зросла майже на 30%. І, звісно, що у великих містах мусульман відразу сприймають більш-менш толерантно, дуже добре. А у селах, особливо там, де от є моноетнічні українські села, люди взагалі не знають, хто це.
От, тому що дуже мало інформації ще про мусульман України. От. І тому люди частіше за все відповідають, що ми не знаємо, хто ці люди, що вони, але якщо вони непогані, то ми нічого проти них не маємо. Знаєте, щире, відкрите ставлення до людини, якщо вони непогані, то чому ми мусимо до них негативно ставитися? Пане Муфтій, ви один із релігійних діячів, які найбільш активно беруть участь у громадському житті України. І не тільки от в своїй релігійній громаді, а я знаю, що ви нещодавно стали членом громадської ради Донбасу. Що це таке, розкажіть. І що там робить Муфтій? Ви знаєте, Я це може трохи зараз курйозно. помилюся, але це все одно якби митрополит. Це трохи курйозно, дійсно сталося. Те, що я став в цій раді громадській. Справа в тому, що велика кількість є переселенців з Донбасу. І, на жаль, поки що багато актуальних проблем, що турбують переселенців, не враховані. Не враховані там і працевлаштування, і житло, і соціальна допомога, і навіть право голосу на виборах. Також ми, переселенці з Донбасу, обмежені в цьому, тому що поки що не допрацьовані всі оці державні нормативні документи, які мусять врегулювати. Люди відчувають те, що вони є патріотами України, вони вимушені були через свої погляди покинути окуповану територію і, на жаль, на них не звертають уваги. І тому вже не перший рік така була громадська ініціатива, ідея якось об'єднатися, щоб представляти саме голос українського Донбасу. Не тих людей, що є прихильниками сепаратизму, прихильниками Росії. Да, їх і так постійно чути, і на російських засобах інформації, українські засоби інформації, якщо щось там відбувається, про це постійно пишуть. Але от голос українського Донбасу. І коли зібралася ця велика досить ініціативна група, і ми вирішили, що ми будемо робити щось, щоб донести до влади потреби цих переселенців, а їх майже 2 мільйони. Майже 2 мільйони людей з Донбасу вимушені були переїхати, і це не призвело до якихось, знаєте, катастрофічних наслідків в Україні. Мене часто питають іноземці, як так сталося, що у вас така велика кількість внутрішніх переселенців, і це не привело до якогось колапсу. Якщо, наприклад, до якоїсь сусідньої країни, до Польщі там, або до Румунії приїхали 2 мільйона осіб. Ну, то все ж таки приїхали б з-за кордону. А у нас внутрішні переселенці. Ну, ви знаєте, в нас, на жаль, наші переселенці з Донбасу і Криму, вони дуже мало відвідували інші регіони України. Вони частіше за все не виїжджали за межі своєї області. Тому їх можна так з певною мірою порівнювати як людей з-за кордону. Тому що багато людей, навіть приїжджаючи з Донбасу, там, наприклад, до Західної України, до Києву, вони дивувалися, що за те, що вони розмовляють російською мовою, з ними нічого не роблять. Бо російська пропаганда казала, що от постійно якісь там репресії, пригнічення людей, що розмовляють російською мовою, і люди вірили в це. Вони дійсно думали, що це так. От, вони дивуються, для них так, ніби вони приїхали в іншу країну. Тобто, ми маємо велику кількість переселенців внутрішніх, але наші потреби, наш голос ніде не є почутим, на жаль. І коли зібралась ця громадська рада, почали обирати керівні посади, то запропонували і мене. Я кажу, я не можу, тому що я релігійний діяч. От. Але громада наполягала, вона казала, а якщо не релігійному діячу довіряти, то тоді кому? Кому можна тоді довіряти? Бо релігійний діяч мусить казати правду, бути справедливим, уособлювати в собі оці ці цінності, з якими прийшла релігія, які проповідує релігія. І вони мені так сказали, якщо ти не будеш нам допомагати, да, то який же тоді вклад буде, по-перше, мусульман, по-друге, татар, по-третє, ти ж можеш нам щось підказати, якщо ми будемо помилятися. Ну, тут, до речі, потребує уточнення татар, тому що у нас багато хто може сприйняти... Я не є кримським татарином, це правда. Я вже називаю себе українським татарином. От. Але все ж таки я належу до цього етносу, і таки громада, вона так наполягала на тому, щоб я був там у складі керівних органів. Я, звісно, не є головою, дякувати Богові. От, я бачу свою
роль таку невелику, але в нашій оцій громадській раді, так, громадській раді Донбасу, от, так сталося, що є представники дуже багатьох національностей. Є і вірмени, є от я татарин, є українці, росіяни, євреї, тобто дуже різні люди. І от саме такий склад, він, знаєте, дає більш-менш об'єктивний, національний, там, культурний зріз саме окупованої території, саме З ким Донбасу. ви матимете справу? На кого ви будете тиснути для того, щоб розв'язувати ці проблеми? Ну, потрібно звертатися з одного боку до державних органів, а з іншого боку до громадськості. Тобто потрібно, щоб держава нарешті врахувала потреби переселенців. На жаль, вони дуже не враховані, і люди саме виживають, як можуть. Навіть соціальні виплати настільки маленькі, що це не вистачає навіть на дитину. От, і люди, що залишилися без своїх домів, без своєї роботи, без нічого майже, вони якось мусять виживати. Да? І якщо країна декларує, що вона турбується про своїх співгромадян, да? А це дуже потужний меседж для тих, хто залишився на окупованих територіях, що Україна, вона не покине своїх громадян. І це будуть чути люди і в Криму, і в Донбасі. І нарешті чиновники будуть робити щось потрібне, да? Щоб врахувати потреби переселенців. Це буде, мабуть, один з найкращих меседжів для скорішої деокупації окупованих територій. Ми вели такі, я би сказав, серйозні дуже розмови на дуже серйозні теми. Булгін – це взагалі серйозна програма, але зараз трошки, не скажу, якби світської хроніки, так? Тому що обличчя Саїда Ісмагілова стало відомо набагато більшій кількості українців, ніж до того, і, ясна річ, не лише мусульманам, коли виявилося, що його можна побачити на весільних фотографіях Джамали. От зараз у нас є тут деякі кадри мають бути із весілля Джамали, так. І, я впізнаю це подвір'я, це ж Київська... Це ісламський культурний центр. Це ісламський культурний центр. І хто ж це там? Хіба це не Саїд Ісмагілов? Ну, дійсно, да. Я думаю, що мене важко з кимось плутати. Дійсно, випала така дуже почесна нагода одружити відомих людей. І я намагався виконати все так, як належить за кримсько-татарською мусульманською традицією. А себто є відмінності між загальною мусульманською і кримсько-татарською? А ви знаєте, оці шлюбні певні церемонії, вони в деяких деталях відрізняються в кожній країні. І я розмовляв і... Довелося пройти терміновий курс. Я розмовляв з нареченим, з батьками. Я хотів так, щоб оце одруження, воно відбулось максимально наближено до того, як це відбувається у Криму. Наприклад, багато людей, мусульман, кримських татар, вони мріють одружитися в якійсь стародавній мечеті. У Бахчисарайській ханській мечеті, у Євпаторій ханській мечеті, в інших стародавніх мечетях. І там відбувається певна оця традиція, як все це відбувається, де знаходяться наречений, наречена. Частіше за все це відбувається в самій молитовній залі мечеті. І тому ми намагались дотриматися, наскільки нам це вдалося, всіх цих традицій, цих обрядів. Я маю надію, що всі були дуже задоволеними. Єдина відмінність полягала в тому, що мені довелось проводити цей ніках, це має назву ніках, тобто мусульманський обряд, шлюбний обряд, він має назву ніках, довелось проводити його українською мовою. Тому що була велика кількість телеканалів, вони знімали, вони бажали почути, що ж там відбувається, що кажуть наречений, наречена, які настанови їм дає імам, які фрагменти зі священного Корану він читає. І тому ми узгодили, що все ж таки будемо проводити українською мовою, щоб в Україні, у світі побачили, почули, і проводили це так, як належить, і воно відбулось з дотриманням всіх принципових, обов'язкових норм ісламу. Дякую вам, пане муфтій. Нагадаю, нашим гостем у програмі «Булгін» був муфтій духовного управління
мусульман України Ума, Саїд Ісмагілов. Програма «Булгун» до вас повернеться ще о 19:20. Ні, о 20:20, звичайно, так летить час, що іноді не даси собі раду. А зараз на хвилі телеканалу АТR о 20:00 годині будуть новини.